Якщо говорити взагалі, то агропромхолдинг «Астарта Київ» в цьому році допомогла 15 лікарням Полтавської області різного роду медичними засобами. Загальна сума того, що вже на сьогоднішній день закуплено і на 70% передано лікарням, складає 8 мільйонів, якщо бути точним, 661 тисяч. Це апарат автомат називається. Це для дезінфекції автомобіля, відділення чи десь щось. Так, це респіратор. Це FFP3. Ну і це третій респіратор. В принципі, він готовий, хоч зараз приймати. Апарат переносний, там в нас спеціальні бокси, і все, ми його переносимо. Там є апарат, якщо потрібно буде, ми його знімаємо, переносимо. Скільки зараз лікарні апарату штучно? Взагалі 6, у нас 4 в реанімації, включаючи дитячі і неналежні. В інфекційному відділенні один і в операційному 2 апарати. Пішла колега Турса. 1997, пульс 83. Це норма. При COVID-19 потрібно захистити медичного працівника. Для цього ми використовуємо засоби індивідуального захисту. Це захисні комбінезони, це респіратори класу FFP3, це бахіли високі, рукавички, як високі, так і звичайні. На даний час лікарня в повному обсязі, по всіх розрахунках, які проведені департаментом охорони здоров'я, які проведені на основі наказу, лікарня забезпечена повністю. Тестами також ми забезпечені в повному обсягу. Більше тисячі тестів у нас, то нікому ми не відмовляємо. Якщо є в цьому потреба, всіх ми обстежуємо.